школа імені Ольги Кобилянської відтепер має ще одного покровителя. Віктор Мігован закінчив цей навчальний заклад. Тут таки навчалась його сестра, а мама і нині працює психологом. Рівно 2,5 роки тому, в середу, так як і було сказано, під час випускного моєї доньки ми в перший раз дізналися, що з Чернівців їдуть 200. І в перший раз ми стикнулися з таким лихом. Червня 2016 року у боях з терористами біля горезвісного міста Щастя Луганської області Віктор Мігован загинув, відстоюючи незалежність та цілісність українських земель. Хлопець був розумний, талановитий та життєрадісний, розповідає його молодша сестричка. Він дуже добре був, розбирався дуже в комп'ютерах, дуже сильно. Це якісь комп'ютерні технології, там він і сайти різні розробляв, і все. Це просто дуже багато всього було. Це якісь неполадки, це звернешся, він зразу вже зробить, і все буде добре. І ще він дуже любив, якби йому подобався колись якби стрітрейсинг, він хотів колись машину купити, як завжди, це все, як любив ходити на гонки, це все, він сам не це, як його, але дуже йому це подобалось, я знаю ще. І також він дуже читав різні книги там, про бізнес, як створити свій бізнес. Ну, просто це така людина була, він задумувався і про майбутнє, він хотів, хотів все найкраще зробити, щоб було. Одночасно у Чернівцях відкривали одразу кілька меморіальних дошок у різних навчальних закладах. Наша знімальна група не встигла на усі урочистості, але розказати вам історію Анастасії Горбачової та Дмитра Руснака ми просто зобов'язані. Під обома дошками – квіти та свічки. Настя і Дмитро не були знайомі, хіба що перестрічалися іноді в коридорах школи на день випускників. Але вчителі пам'ятають їх, їхні характери та вчинки. Вона прийшла, вона з багатодітної родини, прийшла вона майже зовсім не підготовленою до першого класу, тому їй дуже важко давалося читання. Вона зачитала аж в кінці першого класу, але зачитала чітко словами. Вона була дуже старанною, вона хотіла завжди бути першою в класі, тому вона реагувала дуже на всякі прояви несправедливості, така була вона дуже активна. І це дало їй змогу, до кінця третього класу вона була ударницею. І так вона закінчила 9 клас у нас ударницею в закладі. Позивний Анастасії Горбачової – «Ліса». Вона хотіла пов'язати своє життя з медициною, оскільки тяжко переживала смерть матері. Вона мріяла про медицину. Я знаю, що вона після школи працювала навіть санітаркою, для того, щоб ближче бути до медицини. Вона займалася біатлоном, вона дуже жвава дівчинка, дуже, чому її називали Ліса, бо вона рижого кольору волосся, вона дуже цікава і дуже здалеку її було видно, з такими рижими конопушками на обличчі. Так що вона дуже симпатична, гарна була. І я думаю, що вона дійсно знайшла своє місце в житті. Якби не цей схід, і вона не знайшла такий вихід з ситуації втрати матері. Ще один вихованець військово-спортивного ліцею-інтернату Дмитро Руснак. Хлопець, згадує класовод, був надзвичайно життєрадісний та позитивний. Дмитро, ви знаєте, от якщо згадувати в кольорах, то очі сині, лице таке рожеве і посмішка. І від нього відзеркалювало таким життєрадісним таким почуттям. Він завжди був гарний товариш, він завжди був гарний у роботі, він завжди виконував доручення, дуже любив футбол, завжди відпрошувався на ці гуртки. Можна, я приберу швиденько і біжу туди займатися. Це була дитина повна енергії, повна життя. Дмитро одразу планував пов'язати своє життя з військовою службою. Після навчання пішов на строкову службу
потім підписав контракт, потрапив в АТО, але зв'язку з друзями не втрачав ніколи. Навіть у ніч, коли на 9 лютого, коли він мав померти, він, дівчатка, ще з ним спілкувалися по телефону вночі. Він їм дзвонив, так як прощав, знаєте, таке якесь було відчуття. От він їм перезвонював, він десь ділився, що дівчата казали: «Діма, то ти що, ми спимо?» А він каже: «А я не можу спати, бо в мене така служба». І якраз на 9 числа вже пополудні сталася ця біда, і Діма загинув. Пам'ятні дошки встановили також у 4-му багатопрофільному ліцеї Вікторові Піцулу, Владиславу Файфурі у 11-й школі та Сергію Віткачуку у 30-й. Усі молоді, повні сил та життєвих планів. Горе для друзів, для батьків, для родини. І коли, якби в мене був брат, коли я була поменше, я знала, от я виросту, да, у мене буде на кого покластись. А зараз брат загинув, і якби, ну, виходить, що якщо мамі з татом не стане, буду як сама, і це дуже важко, бо так півжиття, можна так сказати, був брат, а тут гоп, і нема брата. Це... Надія Величко, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».